Експерти рекомендували Міністерству захисту довкілля внести до Червоної книги такі види риб, як підуст та в'язь. Хоча й визнають, самими лише записами у книзі нічого не досягти. Природа давно потребує значно потужніших заходів захисту. У мене більше філософське відношення до Червоної книги. Я вважаю, що здійснення заходів з охорони невід'ємне від заходів з відтворення. Якщо не відтворювати ці популяції або, наприклад, не створювати умови для природного відтворення, вони, в принципі, внесення в Червоної книги – це просто задекларувати, що ми втрачаємо якийсь ресурс. Зараз вилавлюється всього лише 3 види риби. Це тюлька, хамса и бычок. Все остальные виды вылавливаются в очень-очень незначительном количестве. То есть Азовское море фактически убито. И давно уже существует такое понятие, что вообще-то человек на Земле как вирус. Вот он поселился на этой планете, и пока ее не кончит, а к тому моменту, когда будет заканчиваться срок его пребывания на этой планете, просто невозможно будет тут выжить, тут будет 50 градусов жары и так далее, раскаленные земли, безводность. Вот. Он к этому моменту научится переселяться на другие планеты и как вирус заразит следующую благополучную планету.